Привіт, вітаю вас на проєкті «Сильні». У мене сьогодні в гостях неймовірна дівчина, власниця салону віконного декору «Жар» Вікторія Веренько. Привіт! Привіт, Іночка! Дякую, що ти погодилась стати учасницею цього шоу, бо я точно знаю, що ти вмієш надихати. А цей проєкт якраз про бізнес, про те, як починати свої справи з нуля. Страшно, не страшно, але я знаю, що ти вже за стільки часу класно пораєшся. Дякую тобі, дякую за запрошення. Я знаю, що є про що розповісти, і ми сильні, бо ми маємо ціль спільну. Скажи, будь ласка, як це бути бізнесменом сьогодні в Україні? Це дуже відповідально. В першу чергу, це відповідально перед людьми, які працюють у тебе. Створюючи робочі місця, ти відповідаєш не тільки за людей, за їхні сім'ї, за їхній добробут, коли людей забирають на війну, чи коли приїхають нові люди, так як в мене працюють теж з Харкова зараз люди. І ти переживаєш не тільки за філософію своєї компанії, а воно по-іншому не може бути. Якщо ти переживаєш за філософію своєї компанії, ти переживаєш за емоційний стан твоїх підлеглих, твоїх колег, друзів вже, як в якій частині дня. Тому, в першу чергу, це відповідально і це необхідно. Скажи, будь ласка, ти бізнесмен вже з яким стажем? Стажем 11 років. Класно, і за 11 років твій бренд впізнають. Ну, я думаю, кого не запитай, чи ви знаєте про Жар, вони точно скажуть «да». Але тут у мене питання. Скажи, будь ласка, чому саме Жар? Це як жар птиця, чи тут є якийсь сакральний зміст? Ні, просто дуже гаряче. Це точно. Так, тут є сенс. Сенс в тому, що це моя фамілія, дівоча. Жар дуже красива. І якщо розібрати бізнесову точку зору, це розроблялося з двох причин. І я, якщо ми говоримо про бізнес, буду відверта. В першу чергу бізнес створювався з співпартнерства з моєю рідною сестрою. А що нас об'єднує? Прізвище. Наша дівоча фамілія. В другу чергу це наша клієнтура, яка була на той момент, 2012 рік. У нас дуже багато, адже ми локативно працювали, було людей румунської національності, а фамілія Жар. Вона румунська, дуже популярна, я теж маю коріння. І, відповідно, це теж несло таку брендовану, тоді ще я не запідозрювала, ініціативу розвитку пізнаваємості і довіри клієнтам. Правильно кажуть, що все не дарма. Да. От звідки ж прийшла ідея, да, назвати бренд саме вашим прізвищем? Ще прізвище таке. Так. Влучне. Клас. Скажи, будь ласка, от стільки років вже працюєш, і, наскільки я розумію, у вас бізнес на Калинівському ринку. Так. І тут назріває питання. Чи не мер Калинівський ринок? Як справи на Калинці? Ну, якщо відверто, а приїдьте на Калинівський ринок, підіть на стоянку і гляньте, які автомобілі там припарковані. Та може, то клієнтські? Я би дуже була рада. Ні, серйозно, Калинівський ринок просто сприймається як не розвинута точка торгова. В загальному, якщо брати 100% бізнесменів, які працюють саме на Калинівському ринку, адже є ще ринок добробут, то дійсно може скластися таке враження. Чому? Перше, там холодно, друге, немає клієнтоорієнтованості, третє, ну, умови відверто жахливі. Я, не можна це казати, не люблю Калинівський ринок, я не люблю ходити по рядам, але я там виросла. Бо я там виросла з 5 років, я знаю, що таке торгувати заколочками, потім дезіками, і так воно пішло, зав'язалося. Але я завжди хотіла, щоб там було затишно. Чому саме там? Тому що за певний період часу, а це від 2012 року до 2020, набилася клієнтська база. А тут, чекай, хочу уточнити. У вас спочатку, це зараз у вас шикарний магазин, салон, прям шикарний на Калинці, але
ви ж починали з контейнерів, правда? Так, як усі люди. Як усі люди, і у вас був не один контейнер, а декілька. Так, у нас ще були палатки торгові. Палатки. Ще палатки були напротив контейнерів, вона штори, мало тюлі, було. Карнізи в палатках. Ні-ні. Палатки це були до продажі, як зараз модне слово називається, до продажі. Ми просто клали на вагу здоров'я, а не клали на вагу заробіток. Це було нелогічно, але це був досвід. Але це було клієнтоорієнтовано? Це було пізномасштабно. Це була така дитяча мрія, щоб ти зайшов на стоянку і мене було видно з усіх куточків. В принципі, це і сталося. А от давай поговоримо про мрії. Я так розумію, що твій бізнес зараз виріс з бажання, потім яке переросло в мрію. І тут у мене питання, хто був поруч, окрім сестри, і як взагалі у вас виникла ідея зробити саме салон віконного дизайну? Як це відбулося? Поруч була ще одна сестра. Нас троє сестер в сім'ї, і всі, в принципі, займалися цією справою. Найстарша сестра, вона перша, відколи відкрився ринок, це вже більше 30 років, вона займалася цією справою. Тому вона завжди хотіла, щоб ми могли мати щось більше. Адже ми з простої сім'ї, у нас дуже класні батьки, вони нас гарно виховали, але ми завжди хотіли мати щось більше. І на той момент, нашу думку було, це так, реалізувати себе через ринок. Перше, це швидше. Друге, інвестиції. Мені було 18 років. І, звичайно, які були перші інвестиції в бізнес? На двох, тобто це було 35 тисяч доларів. Половину суми я і половину сестра. А скажи, зараз за 35 тисяч доларів можна почати такий бізнес? Ні, це не початок бізнесу, це інвестиція в одну торгову точку. В одну торгову точку? Так, так. А щоб почати цей бізнес, потрібно десь? Ну, якщо зараз, ну, я би сказала, легше, якщо правильно, грамотно підійти, але без цих підводних камнів ти не підійдеш грамотно. Ну, я би сказала, хоча б 70-100 тисяч. Хоча б. Так. Класне, хоча б. А ну, якщо ти хочеш заробляти і хочеш розвиватись, то так. Тому що ти маєш бути саме конкурентно спроможним і показувати вищий рівень, а це все фінанси. Ти кажеш про те, що в бізнесі є підводні камені, ну якби це, напевно, у будь-кого, а ти вже за стільки років багато чого пройшла. Скажи, будь ласка, чи були такі ситуації в твоєму бізнесі, коли ти думала, що це вже все, ну от, зараз ми закриємось? Чи було це з початком ковіду, чи було це з початком війни, чи, можливо, це взагалі якась інша історія твоя? Я ніколи не думала, що зараз ми закриємося. Ніколи в житті в мене не було такої думки. Я дуже по своїй натурі позитивна, добровіруюча людина. Це зі мною зіграло неодноразово поганий жарт, але це загартувало мене і разом з тим не відібрало в мене цю якість навіть сьогодення. І я за цю якість себе люблю. Які були підводні камні? Підводні камні були так, коли розпочався ковід, відповідно, все потрібно було платити від каси, податків, плюс працівники і кравчині. Це ж організований процес. І що треба робити, якщо в тебе все залежало від локаційної точки і були там деякі зв'язки? Ти почав шукати нові виходи з буту товару, нові виходи саме в інтернет. В інтернеті, в інтернеті. І це стало для тебе не приводом того, щоб впадати в паніку, а навпаки, це дало тобі сил, ну, масштабувати бізнес. Так, я така мазохістка, я люблю, коли б'ються, я кажу, сильніше, я буду веселіше. Я б це сказала б, що навпаки, ти в стресових ситуаціях знаєш, що робити, це круто. Тобто для тебе ковід, так? Я дуже холодна в стресових ситуаціях, я така дуже зібрана. Прораховую і ризикую. Окей, якщо коли настав ковід, ти почала масштабування в інтернеті, ти перейшла на продажі онлайн, то коли почалася війна, як це вплинуло на ваш бізнес?
А ну, по-перше, від початку ковіда до початку війни, це 2 роки, так? Мало, але для нас не мало. Це наш квантовий стрибок. Адже у 2020 році я стала єдиним власником салону «Гарденджар». Працюю я ще з чоловіком, але це про потім. Про це ми потім, теж потім. Сюди поговоримо. Так, і відповідно я навчалась, дуже багато навчалася, і навчання дало мені нові виходи джерел збуту, товару саме в Європі, Канада, Америка. І вже коли почалася війна, так, всім було страшно. Ну, всім було страшно, і багато просто що зроблено було, я не хотіла це втрачати. Хоча я розуміла, що своїм навиком я зможу це розвинути і за кордоном, і в іншій країні, і з якоюсь фінансовою подушкою це можна все ж таки розпочати. Чи була у тебе думка про те, що треба їхати звідси? Ні. У мене ніколи не було такої думки, навіть коли мої рідні били паніку. Відверто скажу, я їх відправила, вони 2 тижні там пробули і вернулися. Я не знаю, у мене не було такої думки. Ми волонтерили, ми працювали від... Та, в принципі, так, як і ти. Як і ми всі. Ми всі, як усі. Ми розвозили, організовували і притулки, і ліки, і допомоги, все. Спочатку я віддавала всі кошти, і віддавала тканину, відверто кажучи, на сітки, на плетіння, рулонами. А потім я лише почала писати мінуси, і я зрозуміла, що якщо я зараз це роздам, то з чого я піднімлюсь, як я це утримую. І настав березень. З 6 березня, як зараз пам'ятаю, ми розпочали знову свою діяльність. Люди одразу відгукнулись на те, коли ви почали знову? Люди почали до нас звертатися, самі. Не одразу відгукнулися. Тому ми зрозуміли, почала Великобританія. Наші люди з-за кордону почали нас підтримувати всіляко бізнес. підтримувати бізнес. Це круто. По-перше, по-друге, у нас складжена бізнесова схема, де в нас були вже замовлення, дехто відмовився від них. Ми це форс-мажори, відповідно, розуміємо, чому так люди вчинили. І люди все, що поклали на паузу, почали відновлювати. Відповідно, я була щаслива тим, що люди від мене не поїхав майже ніхто. До мене тільки приїхали нові люди і дуже класні спеціалісти, якими я за даний момент вдячна. І я не можу сказати, але кожна ситуація приносить нам нові висновки. Скажи, будь ласка, у вас таке конкурентне досить середовище, у вас бізнес, ну, я знаю багато ваших конкурентів, але серед них усіх ви виділяєтесь дуже чітко. Скажи в декількох словах, в чому ви такі класні? Чому саме жар треба обирати і що ви, окрім штор, гардин, тюлей, карнізів, що ви робите інакше? Наша філософія звучить дуже просто. Збережемо найцінніший ресурс. Який найцінніший ресурс? Час. Час. І організуємо затишок і простір. Це дійсно не просто слоган якийсь, це реальні факапи, які я пережила. 2 ремонти, тепер в мене 3-й. Я пережила їх на своєму досвіді. І я зрозуміла, як люди стомлюються, як вони важко відкладають ці кошти, дехто легко, як кому. Але вони всі хочуть одного – затишку, отримати те, що їм бажано. І тут один майстер підвів, інший підвів, 3-й перебив проводку, переклав відповідальність на 5-го. Ти ніби про мій ремонт зараз розказуєш. І всі беруть за це гроші, ніхто не несе відповідальності. Це неправильно, це неправильно. Я рахую, що коли ти надаєш повний спектр послуг, да, це ризикованіше, всі помиляються, але це правильно. Ми так, кожний у своїй ніші, якщо це буде робити,
будь-де депутат, лікар, подумай сама, вчитель, підприємець, будь-який. Ми дійдемо до Європи і ми виграємо цю війну зсередини. Мій слоган звучить просто, але він справедливий. Філософія в тому, що якщо ви берете послугу під ключ, ми її ведемо від А до Я. Тобто це повністю приїхає майстер дизайнером, консультують і відповідно вже здають, ти приходиш просто вау, красиво. Я тебе люблю за твою відвертість, тому я зараз запитаю. Ну, ти сама почала з цього. Коли був такий момент, що ви сильно попали, що ви щось зробили не то? Ну, там, я не знаю, чи перебили проводку, чи що, але це ж ремонт. Яка така ситуація була, скільки вона вам коштувала і як ви з неї вийшли? Ну, якщо по факапу, по нашій причині, вони не були, я можу сказати, вони були більш нервостійкі, чим фінансово затратні. Але бували різні ситуації. По проводці ми перепитували деколи, в нас є пристрій, який визначає проводку, але деколи її не можна визначити, якщо немає. І клієнт нам каже, бийте, тут точно все добре, ви бийте, і ми биваємо, і все. Для мене це було стресово, це був класичний будинок, не лофт-стиль. І, звичайно, там здирали з собою, знімався карниз, перепаювалося, але ми все з своєї сторони зробили. Навіть тут ми не були до кінця, як скажемо, винуваті, але ми всі факапи справили. І я рахую, що потрібно залишати приємний післясмак. Навіть зробив щось не так, всі люди помиляються, виправи, зроби, дай людині, що її стрес, це і твій стрес. Ну, але так, ми ти правильно кажеш, що кожен може помилитись, але кожен. Дуже важливо, щоб цей кожен зміг правильно виправити ситуацію. У нас, на жаль, це не багатьом дано, але от мені дуже приємно, це що по майстрів. А от, звичайно, був один факап по висоті. Розкажи. Це технічний момент, звичайно, висока висота в клієнтів була більше, ніж 4 метри. І певно, кравчиня і вся однакова висота під 100 метрів тканини відмітила 4,06 мало бути, вона відмітила 3,06. І все пошило? Все пошило, дівчата все відгладили. Просто розумієте, деколи пошити і поняти на місці, ми вже зараз перевіряється, а тоді ти все відгладив, відпарив, приїхав і стаєш. І просто, ну, ми щиро посміялися над тим. Щиро чи нервово посміялися над тим? Ну, просто коли стаються такі ситуації, я завжди себе питаю, а що зміниться, як я почну стресувати? Нічого не змінить. Треба просто її вирішувати. Як ви вирішили, наскільки ви тоді попали? Я не рахувала, близько $1000 десь, але замовили новий рулон. Тобто, ну, перешили, зробили. Я хотіла запитати про клієнтів. Я знаю, ти не дуже любиш розказувати, хто твої клієнти. Я це дуже поважаю. Це нормально. Це поважаю. Я поважаю своїх клієнтів і люблю дуже. В твоєму бізнесі клієнти діляться на дві категорії. Одні, які кажуть, давайте знімайте все, то мене гарно. І інші кажуть, нічого фотографувати не можна, знімати не можна. І тут у мене, звісно, назріває питання. Найдорожчий клієнт за всі ці роки. А він дозволив знімати, так що можна говорити. Так, і насправді цей клієнт був не зараз, він був давненько. До війни. До війни. І який там був цінник? Цінник в загальному будинок вийшов $24,000. А скільки там вікон було? 23 вікна штюлів-шторів, ще жалюзі, там дуже важка, складна робота. Але цікаво. Так, то палац. Ти вважаєш, що твій бізнес сьогодні успішний? Звичайно. А ти не просто до цього йшла? Один жест такий прикольний. Так, не просто. І тепер питання. Як ти справляєшся зараз? Які у тебе зараз
шляхи комунікації з клієнтом, як ти рекламуєшся, чи є у тебе одне направлення, чи одразу декілька. Я знаю, що ти співпрацювала із блогерами, що ти почала вести TikTok завдяки своєму чоловікові. І я знаю, що ти така, ну, досить сприймаєш круто всі новинки, які з'являються по рекламі. І тут хочу запитати, найуспішніше рекламуватись для вас зараз це? Це таргетована реклама в Instagram. Коротко і ясно. Але насправді розгорнута відповідь, якщо дати, то будь-які площадки дають свого клієнта. Просто вже потрібно визначити, в кого ти хочеш отримати більше. І ми зараз заходимо в TikTok, це для мене зовсім нова мережа. Відверто скажу, я її не сприймала ніяк. Це танцюльки, шмульки, а тут, в принципі, зрозуміло, що деякі відео залітають, контенту у нас дуже багато. Я сама дуже люблю створювати його, я генератор ідеї, і в мене команда велика, і це прикольно. Я люблю конкретні відео, я люблю експертні відео, але я розумію, що але люди залітають. Люди зараз хочуть живого контенту. Хочуть простоту, приколів і реально, о, блін, та я таке сама. Да, да. Людям хочеться думати про те, що бізнесмени – живі люди. І у них теж бувають і факапи, і щось десь там не так лежить. І це окей. Ну, насправді я проста, я ніколи не грала ніяку роль. І всі там не знають, я дуже відкрита, щира людина, але це взаємно. Тобто, якщо такі самі клієнти до тебе притягнуться. Так, так. Скажи, будь ласка, таргет можливо настроїти самому? Так, да, звичайно. Але без знань? Ні. Ну, дивися, будь-які знання є у безкоштовному вигляді. Хто їх приймає безкоштовно? Ніхто. Та ніхто. За все треба платити. Хочеш... Бо ти не цінуєш. Коли ти не заплатив за навчання, ти його просто не цінуєш. Не цінуєш. І ціна теж не дуже сильно грає ролі. Це вже від твого внутрішнього дозволу. До прикладу, коли я розпочинала інста-шлях, можна так сказати, мій курс на 3 місяці, повір, це такий дуже інтенсивний курс, вартував, бо я беру середній пакет. До речі, це Пернаровська не продала мені VIP, бо вона забоялась мені його продати. Коштував 6 тисяч гривень. На той час це скільки років тому? Це 2 роки тому, це не скільки років ну, тому. Це не багато. Це не багато. Але людина, яка звикла продавати на офлайн точках і переводити гроші іншим шляхом, для неї це морально звучить, як ніби ти марнотратник. Так? Так, окей, ти вклала ці гроші в навчання, ти винесла з цього навчання те, що потрібно, і реалізувала це? Звичайно, просто це навчання було загалом. А кожне загалом потрібно розділяти на підпункти і визначати, що ти будеш робити, що якогось спеціаліста потрібно найняти, які консультації взяти. Далі консультації за 40 хвилин могли коштувати $200-300. Але ти розумієш, що вони реально тобі потрібні, і тобі не потрібно 3 місяці, тобі потрібна 40 хвилин консультації. Зараз рекламою в жар займається ціла команда, наскільки я знаю, у тебе. Таргетованою? Ні-ні-ні, взагалі. Взагалі, так. Взагалі. Візуал, ви знімаєте дуже класні відео, ви знімаєте експертні відео, реальні відео, пости пишете, з блогерами співпрацюєте, це я пам'ятаю. І взагалі, так, ну, досить багато у вас шляхів реклами. І скажи, будь ласка, зараз без команди професіоналів можна вести бізнес? Звичайно, можна, але це будуть малі масштаби. Це, розумієш, це навіть потрібно. Кожен власник має відчути через себе отий сусуд, який там отримав. Там, я знаю, СММщик, як ти оціниш роботу СММ? Просто по загальній картинці, може, у тебе щось одне стріляє, друге тебе тяне вниз. І це не тарга, це воронка, ціла продаж. Це ціла система, яка показує, де ти робиш прогалину. Це може бути директ-менеджер, це може бути загальний менеджер, погане відео, поганий таргет. І ці всі моменти потрібно розглядати. І як ти можеш їх оцінити? Я можу одною хвилиною зайти в нашу команду і побачити, це фігня, можна казати, це недобре, тут треба справити, а це ідеально, молодці, круті, працюємо далі.
Скажи, будь ласка, весь цей час, поки ти займаєшся бізнесом, сильна незалежна жінка, я хочу тебе запитати, чи ти делегуєш свою роботу? Звичайно. Бо зазвичай я знаю, що успішні жінки, вони намагаються бути все. Да, я так займатися була. Всім і бути частиною кожного процесу. Зараз ти на якому етапі? Зараз я на етапі пізнання себе. Тобто ти делегуєш завдання на роботі? І розвитку нашої компанії. Цей етап не настав легко. І це не так легко, як всі думають, включився і все, ти делегувала і все. Делегувати – це в 10 разів важче. По-перше, розумом, по-друге, ти робиш двійну роботу на початку делегування. Ти контролюєш, ти переробляєш, і ти вчиш, ти просто ти думаєш, блін, та це легше самому зробити. Зав зробив і не паришся. За чим мають тратити час? Чому так всі чому роблять? Чому мають тратити час? А мене, я дуже вперта людина, така дуже вперта. Мене сперло лише одне. Я попала в лікарню, не могла встати, мені зробили операцію. Прийшлось роботу робити. Тобто, якщо б не ця ситуація, ти б і досі робила би все сама. Ні, я не думаю. Але це був саме переломний момент, коли, боже, куча об'єктів, як це має бути? Проєктів, планів, грудень на носі, а я тут лежу прикута. І я думала, що я на другий ранок, кажуть, все забираєте з мене, мені треба йти робити, а встати я не можу. Коли я зрозуміла, що я залежна в той момент від своєї хвороби, я зрозуміла, що в мене є команда, вона в мене була, маленька, але була. Просто ви дивіться, дивіться на мене, дивіться, як я роблю. Все зроблю. Да, я все зроблю, ви так подайте. А тут? А тут прийшлося, я людина, ти знаєш, пунктуальна. Якщо я людині сказала завтра, значить завтра. І це завтра настало. І нічого поганого не було. Мені почали здавати фотозвіти, я почала контролювати. І я на місяць була вдома. Ти була класним прикладом для своєї команди. Так. І настав той момент, коли вони вже тобі, а давай ми тобі покажемо. І ну, в принципі, вийшло. Так і вийшло. І я зараз своїм складом пишаюся. До речі, набираю ще. Так, шукаю класних спеціалістів. Зараз знаємо, дійсно проблема. Це проблема бізнесменів. Це, але якщо той, хто шукає, то він знаходить. Головне, щоб він поділяв твої цінності. Ну, треба бути людиною. В будь-якій справі, певно. Що в житті тебе надихає? Ну, мене надихає наше майбутнє. Я хочу, щоб воно було в першу чергу. А в другу чергу, яке воно має бути? Це в наших руках? Так. Да. Віриш в це дійсно? Я вірю, що кожна людина переживає свою війну, і кожна людина має бути на допомозі морального стану, етичного. Там, де давали взятку, не треба давати. Там, де треба лежить камінь, ти їдеш, не об'їжджай, встань, забери його. Тобто оці речі, вони нас будуть формувати. І якщо мені подобається подорожувати, їхати, пізнавати нове, але чи це правильно? Це вибір вже кожного. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, от, після того, як ти почала делегувати свої завдання, тобі стало легше в плані морально? Чи з'явився у тебе час на себе, більше часу на сім'ю? Я так бачу, що ти почала більше подорожувати. Пішло це тобі як особистості на користь? Звичайно, пішло. Ти якщо це, я могла бачиш сама? Поїхати раз у рік на море, і то це було стресово і на зв'язку, то зараз це набагато легше. Від того не стало менше зобов'язань, тому що я людина-двигун. І я бачу, як з нашої компанії через 5 років зробити X5 хоча б. Розвинутися, масштабуватися. Тут є ще роботи, я ще дуже самокритична, дуже багато. І якщо я почну говорити мінуси, то краще я буду говорити плюси. Да. Але це в кожній роботі, в кожній людині, сім'ї, і це нормально. Скажи, от у тебе є класна команда. Багато підприємців бояться навчати свою команду, тому що бояться, що потім ця геніальна людина
піде і зробить такий самий бізнес. Угу. Чи проходила ти таке? Коля, фін, привіт. Проходила. Звичайно, проходила, потім повінчала людей. І зараз ми в дуже гарних відносинах. Просто ти бачиш, є різні люди. У мене зараз в команді дуже сильні особистості, але вони командні гравці. А коли ти бачиш, що людина переросла, її амбіції, можливо, шкодять уже десь, а вони можуть розвиватися інше, то чому б тобі не побути меценатом свого роду? Тобто ти допомогла людині, яка працювала у тебе в команді, ти допомогла цій людині рада за неї. Відкрити такий самий бізнес? Ну, не такий самий. Ну, так, да, ви ж одні єдині такі да. класні. Але з хорошою філософією, по-перше, нас стало більше. Правильною філософією ведення бізнесу – це вже плюси. І, як він каже, я вчився в найкращих. І о, це мило. Круто. Звичайно, якщо людина хоче, ти її не втримаєш ніякими шляхами, то чому тобі не поглянутися з іншої сторони? Ми ж можемо стати колегами, допомагати, ділитись досвідом, тому що насправді наші ніші мало хто ділиться своїм досвідом. Це будь-які ніші, я тобі більше скажу. В Києві не так. Я їду на форуми, до прикладу, я спілкуюся з різними дизайнерами, мені приємно нові технології вивчати, самі їх. Але у нас в Чернівцях це по-іншому, не працює так. Я знаю, що ти вже з початку свого бізнесу полюбила працювати з родичами. І це не змінилось, судячи про історію про твого фіна, але ти ще працюєш зі своїм чоловіком коханим. О, Боже, серйозно? Як? Скажи мені правду, як впливає робота на ваші стосунки? Зараз я скажу, що це чоловік – це найкращий партнер, який можна... якого можна хотіти. Да, я з тобою повністю хотіти згідна. Хотіти теж. Хотіти. Насправді, чоловік – це опора. Дивися, я завжди малюю горизонтальне, вертикальне. Ти завжди малюєш. Да, і пишу собі плюси і мінуси. І зважую. Звичайно, в нашій роботі було все не солодко і дуже. 2016 року чоловік почав займатися жалюзами, карнизами. Це була окрема галузь, а я тюлями і шторами. Uh-huh. І відповідно, я все ж таки розуміла, що моя філософія, наше з'єднання тобто, буде. Тобто, ви працюєте разом, але у кожного з вас є своє направлення. Так. І якщо запитати, якщо ми проводимо день в салоні, ми можемо не пересікатися навіть. Тому що у нього свої обов'язки, у мене свої обов'язки. Так само на об'єктах. Але це було не завжди так. Спочатку це було дуже важко. Сварилась? Дуже сварилась. Це переходило... Сварилася я, як вже мудра жінка, але, скажу відверто, дома я приносила роботу додому. Я це не помічала, я мала сіль, не бачу перешкод. І я її приносила до 12-ї, до 2-ї ночі, і потім цьомкав на добраніч та узранку. Знову робота. От у мене, коли є ще, в мене колись раніше, якщо був на щось запал, я могла все рівняти, а це клас, це перше все. Зараз такого немає. Зараз у тебе баланс? Так, зараз ми намагаємося максимально збалансувати, але те, що є зараз, це кайф, це круто. Це про підтримку, це про партнерство, це про загальний розвиток. І ну, я кращого партнера і не мріяла, як ти кажеш. І це про емоції, тому що так. З тобою поруч завжди є людина, яка дійсно порадіє твоєму успіху. Ну і вона розуміє, і скаже... Ну, посварить це святе, скаже, без цього ніяк. Скаже, якщо щось не то, коли ніхто не скаже. Скажи, будь ласка, на сьогодні які перспективи в компанії «Жар»? Перспективи розвитку. Ми хочемо все автоматизувати. Ми запускаємо сайт наразі, щоб була можливість і людям, які в Гуглі сидять, адже це теж наші... клієнти мати можливість переглянути і ціновий діапазон, і чому він так, і зв'язатися.
У мене є і тут мрія і бажання. Звичайно, я би хотіла масштабування. І масштабування в цій країні, де зараз це неможливо, але я, напевно, я мільйонно відсотково вірю в нашу перемогу, і що це так і буде. Тобто ти хочеш відкривати жар в містах України? Так. А в світі? В світі? Ну, я би... В світі в онлайні покращення так. А в загальному це як моя дитинка, і я дуже багато би часу цьому віддавала, а в мене все ж таки в пріоритеті ще є сім'я. І я би все ж таки дивилася в розвиток пасивного бізнесу через років 10. Це круто. Ось так. Знаєш, всі підприємці кажуть про те, що бізнесмени, вони кажуть про те, що це їх мрія, щоб зараз попрацювати, потім навчитись, інвестувати в нові цікаві проекти, робити це розумно. Допомагати тим, хто молодий, зеленя. Я ніколи не вірила, що я в 29 років буду себе по-іншому почувати, чим 19. Це правда. Я зараз більш розсудлива, менш ризикова. Я мудра стала, я з мозгами стала. А тоді оцей вік тінейджерів, вони ж готові на все. Ну да, море по коліно. Так ти це що? Ж класно. Це класні люди, класна команда. І їм потрібно давати... Ну, я розумію, чому так воно зараз є. Чому ця структура дійсно така, яка вона є, бізнесу і майбутнього правильного інвестування, розподілу життя. Скажи, будь ласка, от якщо зараз хтось хоче розпочати бізнес, але дуже сильно переживає, що би ти їм порекомендувала від себе? Ну, переживати можна завжди, тому не переживайте, а починайте. Якщо ви щось дійсно хочете, будь-які джерела інформації є. А найкращий у мене був обезбашений випадок, і я його раджу всім. Підійди до людини, яка... на щабель вище, яка тебе мотивує і запитає. Вона тобі або відповість, або пошле. Другого не дано, третього не дано. Але якщо ти не запитаєш, тобі нічого не буде дано. Я вважаю, що зараз наскільки є багато можливостей, все тільки від бажання, упорства і свого отакого часу і труда. Обов'язково має бути труд і систематичність. Почав і роби. І буде тобі благо. 100%. Як ти думаєш, от на теперішньому етапі твого життя ти втілила частину своїх мрій? Частину, так. Частину. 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 Можна сказати, да, що у тебе зараз реалізація однієї з твоїх мрій з приводу будинку? Да? Так. Там будуть круті гардини і штори. Там будуть найновіші системи, і я їх відзнімлю, покажу. І дійсно те, що я роблю свій будинок затишний. Всі питають, що в тебе там буде? А насправді в мене буде комфорт, затишок, і так, як його люблю я. Але мій комфорт, затишок не означає дорівнює вашому. Ваше має бути ваше. Яка наступна мрія? Скажеш? Ну, моя наступна мрія після ось цього всього, напевно, я би відкрила ще один салон. Навіть в Чернівцях, але більш таку представничу точку. Хаб такий, можливо, розвитку. І є в мене ще одна мрія, але вона зовсім не зв'язана з роботою. Це більше мрія про розвиток. Я завжди... Я займаюся ще іншою діяльністю і завжди хочу допомагати. Допомагати не означає давати. І це теж мій такий слоган. Я би відкрила якийсь, або була меценатом, якби хтось відкривав такий, такого формату навчання для дітей, які не мають можливість саме давати їм вудочку, а не рибку. Давати спробувати обучатися якоїсь професії, давати спробувати реалізовувати себе, а не просто щось давати. Навчати. Да, навчати, щоб вони спробували. Не всім людям потрібне прекрасне життя, повір мені. Це класно, це дуже класна ідея. Мотивує, дійсно мотивує. Вік, я тобі дуже дякую. Це була класна приятельська розмова, як у нас завжди з тобою це відбувається. Так.
І дуже дякую, що ти виділила час, що ти розповіла свою історію. І я сподіваюся, що через пару років ми знову це повторимо, і ти вже розкажеш про нові свої мрії, про реалізацію. І дуже про рада реалізовані тобі. Мрії. Дякую тобі за запрошення. Тобою легко, комфортно, а далі буде більше. Далі буде більше. Дякую. Дякую вам за те, що ви були з нами весь цей час. Я нагадаю, що в гостях у мене сьогодні була Вікторія Веренько, вона власниця і душа салону віконного декору «Жар». Всім дякую. Пока-пока.